Я так рахую, що це вже давно екологічна катастрофа, ще з 2014 року, коли почали затаплювати шахти. Це вже була екологічна катастрофа. А зараз її можна помножити на 10, як мінімум. Ми вже маємо вигорівши ліса, вигорівши степи, ми вже маємо пошкодження нашого природозаповідного фонду. Ми маємо дуже велику кількість випадків, які могли призвести до екологічної катастрофи. Сто відсотків це оці місяці повномасштабного вторгнення. Це період, коли ніколи в Україні в довкілля не потрапляло стільки забрудників. Оце вже я не можу називати цифри, але 100% такої кількості за такий проміжок часу не потрапляло ніколи. Частина з них, і особливо це відходи, які не підлягають під переробці, які зберігались на підприємствах, ніколи раніше не потрапляли в довкілля. І, до речі, це ж все зруйновано, там уже, ну, тобто воно продовжує потрапляти. От, потім згоріла велика кількість лісів. І це в першу чергу стосується лісів вздовж річки Сіверський Донець, тобто це околиці Сєвєродонецька, Лисичанська, Лиману. Це все штучні ліси. Фотографувати. Може якийсь п'яниця побачить свою свою обувь тоді. Вон Кубко, вон ти подивіться сюди. Ага. Якусь хату затопило, городом не пахали, дерева попропадали. У мене в хаті цвіль, мене груба поцвіла, цвіль у хаті. О, і ця вода, ну, стоїть цвіль. А ось у цій хаті взагалі немає житті. Оце все яма. Оце все в воді стояло. І ось яма. І в нас в комнаті, зайдіть, подивіться, що робить. Це хтось з місцевих? Скільки у вас метрів? 10 метрів. 10 метрів? Так. So it's only 10 meters. Пройти. Вода, вона як? Ми беремо її в глибину. Ось. Воно було повністю залите все. А в нас вибору нема. Є в нас вибор? Нема. У нас ніколи моря за дамбою не було. Ви за дамбою були? У нас ніколи там моря не було. Нас залило і ми не хотіли цього. Хто хотів цього? І тепер що можна говорити, як наші бабушка і дідусь були діти війни, а тепер мої діти – діти війни. Ну, що можна говорити? Так що ми тепер нічому не вдивляємося. Нема води, нема. Ну, що зробиш?